Добре. А зараз, шановні друзі, під не менш бурхливі аплодисменти я хочу запросити на цю сцену наших сусідів. Гурт «Бабчинецькі музики» Бабчинецького сільського будинку культури Чернівецького району. «Бабчинецькі музики». Bye.
Вінницький, Бабчинецький музикам. Ще одну. На біс викличемо, хлопці. На біс! Дружньо, на біс! На біс! Хлопці, нікуди не дінетесь. Мусите грати. Ну що, дамо газу. Погнали! 3, 4! Ваші облиски бабчинецьким музикам! Гарно хлопці грали? Гарно потрудилися і заслужили палки-палки облиски! А зараз, дорогі друзі, наступними на цю сцену я хочу запросити справжню легенду! Оркестр «Ветеран» Городківського сільського будинку культури Крижопільського району! Thank you.
Хмельницьких крижопільчанам, оркестр «Ветеран» Городківського сільського будинку культури. Хочу запросити не менш гарних, бравих українських козаків із гурту «Акулада» Качківського сільського будинку культури. Зустрічайте! Качківки «Акулада»!
Браво, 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 хлопці! А наступним на цю сцену я хочу запросити справжнього українського козака. Золотий саксофон Подільського краю. Ваші оплески! Петро Клопотюк! Пане Петре, добрий день! Чим радуватимете нас? Плакала. Плакала? Гості плакати не будуть? Будуть тільки сміятися? Поїхали! Thank you.
ваші облески, це був Петро Клопотюк. Кавалери, ви б вже в дам запрошували, то самі гуляєте. Кажу, дам запрошуйте на танці, а то самі гуляєте. Дорогі друзі, ну а наступними на цю сцену я хочу запросити гурт, який впевнений, 100% підніме вам настрій. Зустрічайте справжніх зірок української естради, гурт «Фанфари Купали». Добрий день! Навіть упала. Сьогодні. Поїхали далі.
Дякую. Thank you.
Дякую. Включить кондиционер. Ну, все одно. Все одно, чи ні? Або не аплодуєте і виходить інший колектив. Хлопці, ну одну маленьку, коротеньку, на бісик так, щоб закачати. Поїдемо? Зробимо? Ваші оплески, шановні друзі, фанфари Купали! We'll be right back.
ох, такі фанфари, ох, і накупали. Дякуємо, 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 хлопці. І зараз я знову і знову під ваші аплодисменти запрошую на цю сцену наступних таких козаків. Ні, майже. Вербка. Вербка, шановні друзі, на сцені! Ну хіба то так односельчан зустрічають? На сцені народний аматорський духовий оркестр села Вербка! Ось це вже краще. Thank you.
Подія. Сьогодні у одного із його солістів гарний ювілей. Гарний пан Іван Войнаренко відзначає сьогодні 50-ту свою річницю. Отож, від всієї жіночої половини гарної Вербської громади вітаємо вас, пане Іване, з днем народження. Щастя вам, здоров'я, добра, любові, кохання і многоє-многоє літа. І я вам обіцяю, що коли ви будете сьогодні виходити, кожна жінка вас поцілує у ваші гарні розкішні вуса і привітає з днем народження. Згода, жінки? Ну, а наступними на цю сцену я запрошую гарних українських козаків, наших сусідів із Тростянця, Народний духовий оркестр Тростянецького районного будинку культури, ваші оплески! Thank you.
молодці. Монітори заводяться, оператор. Зустрічайте гурт «Мої дівчини»!
А мене це Женя. Ваші оплески. Гарні наші гості, гарно нас повеселили. А зараз, дорогі друзі, я хочу запросити на цю сцену прекрасне джазове тріо із родинною назвою «Куми». Запрошуємо на сцену джазове тріо «Куми». Періодично робите панораму? Я панораму робив, потім знімаю. Потім цю панораму стріляю. Мені нравиться, коли вечором тут освітлення, воно шикарне виходить. Тут внешнього не треба. Тут світло йде повністю на них спрямоване. Шикарно, так. У нас на сцені буде. Там і що, вона ж мурашки. Ззаді, спереді дивиться так. Тут теж погано там виходить, особливо. Так, то ми йдемо туди. Давай.
бачите на цій сцені два гарних українських козаки. І зараз для вас прозвучить авторський твір у виконанні Віктора Грудіна «Подих натхнення». І мого учня Сандула Артема. Ваші оплески Віктор Грудін та Артем Санду. А зараз, дорогі друзі, пан Віктор нам подарує іще один авторський твір під гарною назвою «Сверида». Пане Вікторе, ви готові?